Шукаємо давніх пластунів. Довгострокову акцію під такою назвою розпочали івано-франківські скаути. Вони розшукують відомості про пластунів, які жили у міжвоєнний період. В 30-му році пласт був заборонений польською владою, і після того був підпільний пласт. Ну, саме слово підпільне, це вже є таємничий, втаємничене. І тому це є дуже багато не розкрито ще на даний момент. Діяльність пласту в 30-х роках. Ідея такої акції виникла давно, кажуть пластуни. Утім, перейти від задуму до активних пошуків місцеві скаути ніяк не наважувалися. Усе змінив незвичний випадок і письменник Юрій Андрухович. Випадково нам потрапила одна згадка, що у Франківську був пластун, який мав прізвище Андрухович. Він був в українській галицькій армії. Ми звернулися до Юрка Андруховича, письменника. Виявляється, це його дід. Але що цікаво, він сам Юрко Андрухович не знав, що його дід був пластуном. І все уявлення Юрка Андруховича про власного діда було всього-навсього з 5 світлин, які йому передались. Він його не застав, діда. І він все уявлення мав з 5 фотографій, як дід виглядає, чим дід займався. І ми почали рити по пластових власних архівах, хто такий Маркіян Андрухович. І знайшли ще 6 фотографій, власне, в пластовому однострої, в надпластових таборах. З того часу робота над архівами закипіла. Уже знайшли відомості про 3 скаутів, а ще про осередок пластунів, який підпільно діяв у Павлівці. На даний момент ми дізналися про пласт в Павлівці, в селі Павлівка. Там був осередок пласту, там очолював той зв'язковий Ганушевський, родини Ганушевських, священечої родини. Ну, тим часом ми дізналися про нього. Усі відомості про давніх скаутів пластуни мають намір упорядкувати в окремий посібник, згодом видати його, а родичам за відвагу предків планують навіть вручити нагороду – залізний пластовий хрест.